Пахвалений Ісус Христос. А сьогодні 10-та звичайна неділя. І читання, перше, друге читання сьогодні нам представляє тему змертвих повстань. Змертвих повстань якраз не у будучому світі того, якого ми чекаємо, але змертвих повстань тут, на цій землі, яке виконує спочатку в першому читанні пророк і потім Христос у Євангелії. Брати і сестри, ось ця сцена, вона, можна її порівняти з іншими, не випадкова, не одна у Євангелії, коли Христос здійсняє цуд, глядячи на віру близьких людей, у даденому випадку маті. Ця тема батьки і діти, які помирають, діти, які хворіють, вона у Євангелії з'являється часто. Христос розмовляє з батьком, бачить сльози батьків і потім воскрешає дитя, або оздоровляє, навіть не приходячи у дом, навіть може учинити цуд, скажімо, там, з далекої дистанції. Тим не менш, у сьогоднішньому Євангелії Христос бачить маті, бачить її покути. Це єдиний син у маті, недалеко города Наїм, який сьогодні так само святої землі. І ось, злітувавшись над матью, бачивши її покути, воскрешає її сина. А до того ж, це була і удова. Відаємо, що у ці часи удова, яка тратить єдиного сина, залишається, справді, бездопоможною в цьому світі. І ось, брати і сестри, я хочу порівняти цей фрагмент Євангелія так само з іншим, коли так само на носілках у Кафарнаумі спускають спаралізованого чоловіка, і Христос, убачивши віру, але віру не спаралізованого чоловіка, як звичайно, але тих, хто його принес, оздоровляє. Христос часто і у більшості каже ці слова: «Твоя віра тебе оздоровила, іди». Або «Іди, не гроши більше». Але є кілька випадків у Євангелії, де Христос здійсняє цуд, убачивши віру іншого чоловіка, тих, хто принес носілки. Або ось у цьому випадку маті, яка плаче, удзельничаючи у похованні цього сина. Нічого не ведаємо про віру чоловіка спаралізованого, спустили на носілках, він не мог навіть розмовляти. Нічого не ведаємо, ким був цей син, добрим хлопцем і так далі. Але ми віримо, що Христос, убачивши маті, убачивши віру інших людей, які принесли свого сябра, або ось, які покутують над смертю, хворобою своїх дітей, Він оздоровляє, Він чинить цуд. І що це таке? Безумовно, заступницька молитва, яку ми сьогодні можемо розважити як тему цього Євангелія. Наскільки важливо мати віру, коли ти хочеш заступитися перед Богом за іншого чоловіка, просити його у Бога для його ласку, у час хвороби, і так далі. Я думаю, що ця тема вельми болюча, бо немає хіба ні одного християнина, який б хоч однойчі в житті вельми горяче не молив і не просив Бога допомоги для свого ближнього, який покутує, або який ось грешником і так далі. Ось я люблю вельми часто відноситися до святого Августина у цих відео невеликих коментарях Божого Слова. А справді, святий Августин узгадує цю тему, сьогоднішню тему, коли каже про свою матір. Ви ведаєте, що він був достатково великим грешником, це описує у своїй книзі, і мати довгі роки, десятигоддя, навіть молилася за його. І святий Августин каже, що цими носілками, якими ось піднесли мене до Бога, були молитви маті. Ця мати ніби на носілках у своїх молитвах, у своїх сльозах піднесла мене мертвого. Він каже про свій духовний стан. Піднесла мене мертвого, і Христос воскресив. Цудовне порівняння, да? Можна побачити ось у образі цієї маті, шматліких так само жінчин, маті, або близьких людей, які на своїх молитвах, як на носілках, несуть гмаль не ведаю мертвих, може не фізично, але духовно, дітей, близьких і так далі. І тому, з одного боку, це слово сьогодні дає нам таку моць, наскільки моцною є віра, заступництво і молитва іншого чоловіка, і наскільки важливо нести до Бога ось тих людей, яких, може, всі лічать уже помершими, за яких уже, може, усі стомилися молитися, наскільки важливо, бо невідомо, який момент Христос може зробити цей цуд. А з другого боку,
Напэўна, ёсць вельмі шмат з-паміж вас, якія скажуць, што столькі разоў я ўжо адчуў, можа, бяссільнасць сваю ў гэтых малітвах, у заступніцкай малітве. Як вельмі шмат, кажуць маці, стомлены этой малітве, што дзесяцігоддзі молімся і нічога. І не бачым ніякага выніку. Вось такое пытанне. Калі я малюся за іншага чалавека, калі я хачу ягонага навяртання, а ён не змяняецца, як мне здаецца, да? Але пытанне такое, а я? А ці магчыма, каб гэта не паслужыла майму навяртанню? І таму, калі ёсць такі выпадак, што молімся 10 год альбо 15 за некага чалавека і нічога, то першае пытанне павінна быць, а я? Змяніўся за гэты час? Давайте пафантазіруем, напрыклад, калі гэта ідзе мова пра святара. Святар можа сказаць, што я малюся і я раблю ўсё, стараюся, каб змяніць парафію, а парафія не мяняецца. Але уяўляеце, наколькі можа змяніцца этот святар, калі моліцца, посціць за парафію і так далей, наколькі можа змяніцца ён. І вось менавіта малітва, заступніцкая малітва, гэта не толькі перажыванне, гэта таксама чын. Это таксама дзейснасць, это вось то, як яны спускаюць на насілках і так далей. То есть Христос бачыць іхную веру, але гэта штосьці больш, это не толькі слова, это не толькі просьба. Ён чытае, ён бачыць это чын. Часта нам, можа, у чыне не хапае малітвы. Што мы робім штосьці для іншага чалавека, а можа, не молімся. Альбо наадварот. Можа, пастанавілі, што кожны дзень за яго молімся «Вітай, Марыя» альбо «Ойче наш», але нічога не робім у тым накірунку. Я думаю, што вось як каталізатар такі, вось каб убачыць, наколькі заступніцтва маё за іншага чалавека, альбо, не ведаю, вось за парафію, в маім выпадку, альбо за сям'ю, наколькі дзейсным, да? То гэта заступніцтва мяняе мяне. Змяняе мяне самога. Ён, убачыўшы іхную веру, яму памог. Гэта значыць, што ў іх яна была гэта вера. Калі я малюся, ахвярую штосьці за іншага чалавека на працягу доўгі год і не магу сказаць, што моя вера мяняецца, штосьці тут не так. Штосьці не так. Значыць, штосьці не так я раблю, чагосьці не разумею. Альбо не хапае мне чыну, альбо любові, альбо малітве, але штосьці тут не ідзе. Бо калі малюся год, два, і, як кажу, нічога не мяняецца, увага, і не мяняюся я, значыць, да. Значыць, штосьці там не так. І таму давайте паглядзім сёння на выпадкі ў нашым жыцці заступніцкай малітвы, перажывання за іншага чалавека, тых шматлікіх выпадкаў, якія мы маем у жыцці, калі іншы чалавек патрабуе нашай прысутнасці, нашай малітвы, хоча яму дапамагчы, ён у складанай сітуацыі, крызіс перажывае, і так далей. І вось запытаемся, ці гэта заступніцтва, ці яно нараджае штосьці ў нас, у нашым сэрцы, у маім сэрцы. Бо немагчыма ісці вось і плакаць за, не ведаю, насілкамі сына і дачкі і застацца такім самым грэшнікам. Напэўна, гэта змяняе самого чалавека. І вось гэта вера з'яўляецца тым самым гарантам таго, што Христос выслухае, убачыць. Таму давайте маліцца за нашых блізкіх, сяброў, асабліва за тых, якія патрабуюць малітвы, якія адышлі ад Бога, за грэшнікаў. А вось наколькі эта малітва дзейсная, мне здаецца, што вельмі добры будзе адказ. І наперш за ўсё будзе змяняць нас. Менавіта нас, якія заступаемся, молімся, а потым і іншых. Бо немагчыма не змяняцца самому, а жадаць змяніць жыццё іншага чалавека. Гэта было б зусім неправільна. Добрай малітвы і да наступных сустрэч. Пахвалёны Езус Христос.